В чому секрет, що церкву розділили на католиків, православних і протестантів? А секрету взагалі-то немає. Просто є різні вчення, різні школи. І вони навіть діляться явно. Тобто ми можемо побачити семінарії католицькі, православні і протестантські. А чому не Христові? Та вони всі Христу належать. Ну чому тоді католицькі, православні і протестантські? Скажете, це як? А отак. З цього ми і починаємо. Не можеш слухати – відійди, сатано. Я буду часто згадувати ці слова. Тому що ці слова були сказані навіть Ісусом Христом апостолу Петру, який почав пхати щось задушевненьке. Ну, ми про це теж поговоримо. Різні святині, різні святі, різні свята, різні вчення, різні пророцтва, різні виконання якихось традицій, виконання якихось ритуалів – все по-різному. Ті закривають ширму, щоб прийняти тіло і кров Господню, десь там колупаються. Ті не закривають, роблять це при всіх. Але якщо ти прийдеш в церкву їхню, протестантську, тобі не можна прийняти. Чому? Ти не з нашої церкви. Ти заяву писав? Ні, не писав. І отак все діється. Я приймаю, я не приймаю. Наповнені вони лжевченнями, тому що завжди щось не так, як в інших. Але чи часом не так, як в Христа? Адже ж десь має бути правда, а вона в Євангелії. Отож, віра їхня і називається батьківською. Те, що батьки звершили над ними, те вони й отримали. А звершили вони, в першу чергу, католики і православні, справді оцей ритуал хрещення немовлят без віри. І в цьому велика біда. Діти так і не прийняли Ісуса Христа, бо вони не можуть. Кажуть, потім увірують, але чи зречуться вони цього ритуалу? Тому і з'являється не Христова віра, яка від слухання, Божа віра, а з'являється яка віра? Батьківська. Тому що батьки так зробили. Батьківська віра – це не Божа віра. Я взяв Откровення 1.6. Що ж там говориться? Він об'єднав нас у своєму царстві. А зараз відповідь на те, а хто ви такі, де ви вчилися, хто вас поставив? Він об'єднав нас у своєму царстві. Нехай буде царство то, як на небі, так на землі. І зробив нас священниками, які служать Богу, Його Отцю. Слава і сила Йому навіки. І всі сказали амінь. В цьому і є правда. Чи справді в твоїй церкві є сила і слава Богу? Чи лишень словами ти говориш, слава Богу, сила, да, в нас є сила. Яка сила? І отак люди, говорячи, що в них все є, що вони все мають, що вони вірять, що Христос прямо посеред них, а Євангелію зневажають. Тому що тримається передань людських.